Я не знаю вже, що... Я не знаю. Зранку прокинувся, і я радий, що я проснувся. Ігор Панфілов мешкає на другому поверсі разом із матір'ю, інвалідом першої групи. Говорить, коли заселялися у квартиру 20 років тому, все було ціле. Ну, ми її купили. А потім воно як почало валитися. І куди не звертайся. Ну, ви бачите, що коїться. Ще й до сусідів іде. Я у підвал вже не ходжу. Два рази там був, більше не спускаюсь туди. Там ще 41-го року труби. У підвалі на трубу опалення впала частина будинку. Нам вивели отоплення на вулицю. Нам вивели опалення на вулицю, але це тимчасово, адже буде зима і там вже ним не можна буде користуватись. Морози, воно все потріскається, всі ці труби. І ось так ми живемо. Тому взагалі боїмося заходити сюди і швидше прикинутися, аби не загинути під цими обвалами. Тетяна Довженко розповідає, щомісяця звертається до уряду та до президента України. Звідти відповідають, буде розглянуто. Члени бюджетної комісії Миколаївської міської ради розглядати питання відселення людей з аварійного будинку відмовились. Ми обращалися на комісію. Ми звернулися до бюджетної комісії, щоб нам виділили гроші. Вони нас перше відкинули. Нічого не винесли на засідання наше питання. На друге ми прийшли. На жаль, також нічого. Вони розповідають, що Сенкевич у бюджеті визначив САВ розпоряджатись цими грошима. А вони не можуть, тому нас футболять, на жаль. І поки результатів ніяких немає. Голова бюджетної комісії Олександр Бернацький пообіцяв прокоментувати телефоном журналістам Суспільного, чому комісія не може рекомендувати виділення коштів на нові квартири для миколаївців. Коли зателефонували у призначений час і протягом всього дня телефон був вимкнений. За коментарем звернулись до профільного заступника миколаївського міського голови. Бюджетна комісія може прийняти рекомендацію для міського голови, для квартирного відділу, для виконкому, розглядати питання по придбанню житла для тих людей, які мешкають за адресою Даля 1. Юрій Степанець говорить, мешканцям аварійного будинку запропонували виділити кімнати у гуртожитку. Мінімально, що могла зробити міська влада, вона зробила. Мінімальне, що могла зробити міська влада, вона зробила. Вам запропонували відселитись у гуртожиток, ви відмовились. Тобто ви берете на себе відповідальність, що якщо щось станеться, винні будете ви. Я розумію людей прекрасно, ніхто не хоче переїжджати з квартири до гуртожитку. А поки мешканці будинку очікують наступні висновки фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.